Про знахідку старих гранат біля колії, що поруч із селом Петриків, Держслужбою з надзвичайних ситуацій Тернопільської області повідомили 31 жовтня. Уже другий день на місці працює група піротехнічних робіт. Знайдені боєприпаси виявилися гранатами класу F1 французького виробництва часів Першої світової війни. Їх викопують та складують на безпечній відстані від колії. Водночас піротехнічна група продовжує досліджувати територію навколо місця, де знайшли гранати. Вилучено з землі близько 115 одиниць, але роботи продовжуються, тому що в землі ще прилад показує, що є якісь металеві елементи. Також вилучаються і гранати, тому роботи ще продовжуються. Яка остаточна кількість буде відома по закінченню робіт. Знайдені поруч із колією гранати не надто чутливі, кажуть піротехніки, тож особливої загрози неконтрольованого вибуху немає. Проїзд по поїздів не зупиняли, вони рухаються в штатному режимі. Єдине, що зменшена швидкість їхнього пересування. Якоїсь великої небезпеки вони не становлять, вони відносяться до першої категорії, що дозволяє їх вилучати, транспортувати. Коли остаточно встановлять, що гранат у землі більше немає, виявлені боєприпаси вивезуть на спеціальний полігон, де ліквідують. Планується сьогодні завершити, але остаточно сказати не можу, тому що, кажу, роботи продовжуються. Плануємо за сьогодні закінчити.